До окремого стрілецького батальйону Тернопільщини долучилася 23-річна Вікторія Туранська з позивним «Лисиця». Дівчина – медикиня. Каже, коли почалася повномасштабна війна, повернулася з Польщі та вступила до лав ЗСУ. На запитання, що спонукало до такого рішення, відповідає. Страх за сім'ю, за родину, за дім. Боялася, але вернулася в Україну. 24 березня я повернулася додому, 25-го я вже давала присягу. Спочатку Вікторія служила в роті охорони. Про формування стрілецького батальйону, розповідає, почула від свого командира. З'явилось дуже багато друзів. Я можу сказати так, що, напевно, зараз головніша моя сім'я, та, яка ходить тут в зеленій формі. Відповідно до наказу головнокомандувача Збройних сил України, від 25 січня цього року стрілецькі батальйони формують у кожній області. До них можуть вступати чоловіки та жінки від 18 до 55 років, як з військовим досвідом, так і без нього. Командир підрозділу каже, для бійців, які вирішили служити в окремому стрілецькому батальйоні, проводять навчання. Здобуваються зараз наразі на тактичному полі навички вогневої підготовки, тактичної підготовки, особовий склад вже змотивований і далі будемо мотивувати склад. Надається вся матеріальна база. Наразі на стрільбах є вже відмінники у нас по стрільбі, є хто відстає, з ними буде проводитися додаткові заняття по вогневої підготовки. В принципі, поки особовим складом задоволений. До окремого стрілецького батальйону долучився й Микола. На Тернопільщину чоловік переїхав з Ірпеня. Каже, змушений був вивезти свою сім'ю у безпечне місто. Приїхали, я допоміг їм облаштуватися і на наступний день пішов військкомат. Був мобілізований і по нинішній день проходжу службу в Збройних силах України. Коли бачиш, що там відбувається, навіть вже забігаючи наперед, я після того ще їздив раз чи два в Ірпінь, і бачив, що вони там зробили, тобто розуміння того, що відбувається, не дають просто іншої можливості поводитись по-іншому. Тобто, якщо вони там зробили таке, то вони зроблять це будь-де. А сподіватися, що замість мене це зробить хтось, а якщо не зробить. Богдана Савицька, Андрій Бодак, Суспільне новини, Тернопільщина.